Вищу раду правосуддя. І дякую. Шановні друзі, чи наш закон, будучи справедливим до українців, жодним чином не принижує жодні національні меншини. Закон вимагає прийняття, і ми вам це обіцяємо за півроку законодавства про захист мов національних меншин і корінних народів. Ми зробимо все, щоб всі люди, які на Україні, які живуть в Україні, щоб всі громадяни відчували себе вдома. Проживає службовим становищем для того, щоб порушення процедури регламенту. Мовний закон, який пропонують проголосувати сьогодні, розколює Україну, а не об'єднує. Він закладає відміну сповільненої дії під епістолу нестабільне українське суспільство. Більш того, цей закон може ще більше поглибити прірву між різними частинами України, не кажучи про неконтрольований Донбас і Крим. Голова комітету Микола Княжицький з подачі. Голосуй! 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 За Україну, за перемогу українську! Дуже хочу ходити на балет. І ми обдзвонили дуже багато гуртків балетних. І всюди мова викладання російською мовою. А вона не говорить російською, вона не розуміє російську і не хоче її вчити. Вона прийшла сюди, стояла і питала: «Мамо, то я піду на балет». Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Реєстраційний номер 1467, 1532, 1535, 1544, 1570. Ми постійно боремось за власні права. Це сфера обслуговування, це магазини, ресторани, обслуговування в аеропортах. Ми відмовляємося від послуг, які надають українською мовою. Ми вимагаємо від кожної людини, яка дотикається до нас, яка надає нам послуги, розмовляти українською. Ми вимагаємо всього українського. Якщо цього не відбувається, відійдіть, будь ласка, то ми не приймаємо ці послуги, ми їх не обираємо. So this bill is not about against some language or prohibition of use in some language in Ukraine. This law is pro possibility using Ukrainian language in Ukraine. We would like to have a right added to this bill to have a possibility to speak Ukrainian freely, to get services, official services in Ukrainian, also to ensure that Ukrainian culture, Ukrainian music also will have a possibility to flourish in Ukrainian, and this the things that determine the state, because if we are living in Ukrainian state, Ukrainian language need to be protected and need to have a possibility to evolve. Не прийнявши закон про мову, поляки теж спілкувалися російською і німецькою в імперіях, сьогодні говорять польською. Балтійські країни від